Вітаю на каналі TechFinoGames. Нещодавно я провів опитування у спільноті YouTube і дав вам можливість обрати тему наступного відео. Ваш вибір зупинився на рубриці «Ігри народів світу», у якій я розповідаю про найвідоміші та найцікавіші ігри певної країни. На додачу ви могли вибрати країну. Перемогла Німеччина, тому ось так, просили – отримуйте. Нагадую, що зараз у нас з вами свій культурний фронт. Ідеальний шанс винести російський контент з трендів Ютубу і замінити його на українську мову. Тому прошу вас підписатися, поставити вподобайку, діліться цим відео з друзями та пишіть коментарі. Якщо не знаєте, що писати, напишіть, наприклад, яка ваша улюблена гра сьогоднішньої підбірки. За бажанням та можливостями можете підтримати нашу працю гривнею. І також будемо раді пропозиціям щодо співпраці або реклами. Усі посилання та контакти є в описі відео. Дякую, погнали! Отже, сьогодні у нас найкращі німецькі ігри. Я не буду опускатися до жартів рівня 39-го року, це нетолерантно по відношенню до газоносців. Німці вони дійсно багато зробили для світового. На даний момент прогресуючими країнами-девелоперами в Європі є Польща та Чехія, про які я робив окремі випуски. Німеччина не сильно поспішає розвивати цю сферу бізнесу, але має свої діаманти гейммейкінгу. Ось звідси розповім детальніше. Одна з найпопулярніших ігрових компаній Німеччини – Crytek та їхня мегавідома серія ігор Crysis і перший Far Cry. 2004 рік. Випуск гри Far Cry та початок легендарної серії ігор. Ви граєте за якогось мужика, який опинився на далекому острові та намагаєтесь не померти від воєнних наймитів і мутантів. В подальшому Ubisoft буде часто використовувати цей концепт. Гра була зроблена на ігровому двигуні CryEngine, який дозволив створити чудову графіку та великий відкритий світ. Хоч компанія робила лише першу частину, але саме вона розпочала серію і дала Ubisoft ідеї для найкращої частини – Far Cry 3. I don't like the way you are looking at me. Ну а потім пішов-поїхав конвейер, але це вже зовсім інша історія. Серію ігор Crysis, впевнений, знають всі. Хоча б через прикол з неймовірною графікою, яку потягне лише комп'ютер Пентагону або твого кінта села. Знову ж таки завдяки двигуну CryEngine. Crytek взяли до уваги переваги та недоліки свого попереднього малюка Far Cry та відтворили це у Crysis, зокрема штучний інтелект ворогів. Головна фішка гри – це нанокостюм головного героя, який, крім захисту, має допоміжні бойові функції. Він дозволяє ставати невидимим, давати буст швидкості або силі носію, ну і, звісно, пришвидшену регенерацію. Це дає вам різноманітні варіанти та опції для проходження гри. Величезний вибір зброї, транспорту, інтерактивність довкіллям та цікавий сюжет. Crysis можна нахвалювати довго і цілого відео не хватить. Без сумніву, легендарна серія. Ще й Crytek анонсували недавно 4-ту частину, схоже вирішили повернутися та приголомшити ігровий світ ще один раз. Ну і заодно спалити пару ПК. Крім своїх основних продуктів, Crytek за цей час створили пару ігор. Я проігнорую Warface і перейду до чогось більш нормального. Райс – Син Риму. Гра про римського легіонера, що прагне помсти. Оригінально, нічого не скажеш. На початку проект не прийняв, зауваживши банальну пасивну прокачку, недопрацьовану боївку та клішований сюжет. Але з часом знайшли плюси у графіці, вже візитній карточці Crytek, та й цікаві можливості поринути у сеттинг часів Римської імперії, де ж ви ще таке провернете. Ну і крайній проект Hunt Showdown – полювання на монстрів, мультиплеєр з купою платних DLC. У гри була дуже складна стадія розробки із закриттям основних філій компанії, зокрема в США, що позначилось на якості продукту. По суті, вас кидають на велику карту, де всі хочуть вас вбити. І монстри, і гравці. Rust Moment. Та, як і у Расті, гра знайшла своїх прихильників, які відмічають переємну стрільбу, атмосферу та унікальність локацій. Взагалі німецькі розробники славляться своїми стратегіями та головоломками. The Settlers – серія стратегій у реальному часі. Перша гра вийшла ще у 93-му році. Ціль ігор – побудувати власне селище, створювати війська та захоплювати ворогів.
Далі серія перейшла у руки Ubisoft знову і затихла. Shadow Tactics – Stealth Action у реальному часі. Події гри відбуваються у часи феодальної Японії. Гравець керує самураєм, що має завдання знайти змовника проти Сьогуна. Він загрожує миру на цих землях, тому вам прийдеться стати ніндзею та ліквідувати зрадника. Проект хвалять за хорошу механіку стелсу, цікавий сеттинг та відкритість дій гравця. Унікальна гра в своєму жанрі у наш час. Anno – це ще одна RTS-страта, широко відома своєю економічною складовою та класною системою містобудівництва. Серія торкається багатьох історичних періодів. Тут є і епоха парових машин, Ренесанс, далеке майбутнє і т.д. Хороша стратегія зі своїми особливостями ведення торгівлі та бізнесу. Тропіко – така ж історія. Відомий містобудівний та політичний симулятор з цікавою економікою, хорошою музикою, наявністю мультиплеєра, автентичними сеттингами та своїми фішками. Розвивайте своє поселення, задовольняйте потреби жителів та розширюйте свої володіння, щоб стати наймогутнішим на цих землях. Dwarf Romantic – містобудівна стратегія 22-го року, хоча тут більше підходить визначення розслабляюча головоломка. Вам дають шестикутні плити, які потрібно розставляти у правильному порядку, щоб створити цілу ігрову карту з містами, лісами, морями та пустелями. Проект був створений німецькими студентами, що хотіли створити подобу настільної гри. Ніби пазли, що разом складаються у цілу картину. Цікава головоломка з файною заспокійливою атмосферою. Якраз під гарячий чай після важкого дня. Iron Harvest – дизельпанк-стратегія з величезними мехами. Події гри відбуваються у альтернативному всесвіті 20-х років, де людство навчилося створювати роботів для бойових дій, що поклало початок альтернативній Першій світовій війні між вигаданими державами Полянії, Саксонії, Юсонії та Русвєта. Поки неклішований сеттинг не надоїв, гра буде інтересна любителям стратегії. Хороша та різноманітна бойова система, епічний саундтрек, унікальний лор, натхнений роботами польського художника Якуба Рожальські, вкупі дають досить цікаву гру. The Bus – симулятор автобуса. Чесно, згадав його тільки щоб вставити цей звуковий ефект. Ну смішний ж, правда? Але якщо вже так, то прийдеться трохи описати, що це за таке. Черговий автомобільний симулятор, на цей раз управляти треба берлінським автобусом. А можна було львівською маршруткою. Берлін, до речі, відтворений повністю. І це непогана можливість побачити місто, сидячи вдома за ПК в одних трусах. Якщо вам подобалось грати у дальнобійників або Євротрек, зверніть увагу на цей проект. Серія ігор Готика стара та все ще популярна серед фанатів. Настільки, що ремейк першої частини вже зовсім скоро вийде у світ. Так сталося, що цю серію створила німецька компанія Piranha Bytes. Дії ігор відбуваються на магічному острові. Гравець відіграє роль якогось чувака, у якого навіть імені нема. Тепер він має завоювати місцеву репутацію та перемогти древнє зло. Це як в справжній касті. А в третій частині відбити навалу орків, що я вважаю вирішальним плюсом проекта. У арсеналі головного героя доступна магія, холодна і дальнобійна зброя. Присутня хороша по тодішнім міркам графіка, цікавий сюжет у магічному світі та неординарні квестові завдання. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Я міг прогавити якісь окремі проекти, тому обов'язково виправляйте мене в коментарях та пишіть ваші улюблені німецькі ігри. Мені особисто подобається Crysis і Dwarf Romantic. Не забувайте підтримувати канал своєю активністю та пам'ятайте про важливість нашої місії. А я прощаюсь. Побачимось вже зовсім скоро. Але не зі мною. Ще почуємося. Що за хуйня? Я даун, блять. Проект хвалять за хорошу механіку стелсу. А ти, блять. Проект. Ну це нормально. Ніби пазли, що разом. Нормально, в мене не горить.
Все прекрасно, я зараз просто телефон через вікно. Події гри відбуваються Ульяновск? Это где? Что на России? Русский мир. Вот он.